Тема нашої з вами сьогоднішньої лекції – концепції соціальної та демократичної держави в українській правовій доктрині. Що ми з вами заплануємо у якості питань до цієї теми? Перше питання буде стосуватися становлення та розвитку концепції соціальної держави, все ж таки поговоримо про це. Потім перейдемо до поняття та ознак соціальної держави як правової доктрини. А далі вже перейдемо до питань щодо концепції демократичної держави як правової доктрини та зупинимося на співвідношенні таких понять як соціальна, правова та демократична держава. Думаю, що щось ви обов'язково пам'ятаєте з вашого першого курсу. Вам буде нескладно зорієнтуватися у цих темах, але все ж таки ми підемо на такий трошки інший рівень і будемо розглядати вже цю проблематику з точки зору правової доктрини. Думаю, що тут питань не повинно було б ніяких виникнути. Так, ще раз. Зараз все добре з екраном, бачите, так? Так. Угу. Дякую. От, і ми з вами почнемо говорити про соціальну державу як правову доктрину. Але, по-перше, все ж таки декілька слів щодо формування ідеї соціальної держави. Якщо пам'ятаєте, на попередній лекції, якщо так можна сказати, можна назвати її лекцією, тому що то був хвостик від лекції на 10 хвилин, тому що була повітряна тривога. Я говорила про те, що метою, так, метою соціальної держави, і не тільки соціальної держави, а ще й правової держави, є все ж таки добробут індивіда та суспільства, що дійсно зближує концепцію соціальної держави з концепцією правової держави. Але що стосується соціальної держави, то все ж таки ситуація виглядає трошки інакше. По-перше, потрібно сказати ще й про те, що ідея соціальної держави, вона формується наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Тобто вона формується пізніше, ніж ідея правової держави. А чому так стається? Тому що соціальна держава, ідея соціальної держави стає такою відповіддю на ті соціально-економічні процеси, які відбуваються у житті буржуазного суспільства. Тобто до суперечності входять два цікавих і дуже важливих принципи. Це принцип свободи і принцип рівності. Мені здається, я вам про це натякала на попередній лекції, але ще раз хочу на цьому зупинитися. У чому тут сутність і яким чином принцип свободи та принцип рівності можуть суперечити один одному? До речі, ні в кого ніяких ідей не виникає. У чому тут може бути суперечність між принципом свободи та принципом рівності? Давайте подумаємо. Є у когось якісь ідеї? Чи зовсім немає? Кажіть, як є. Принцип свободи. Якщо чесно, то тяжко зібратися з думками, бо є різні думки щодо цього. Насамперед, хотілося б сказати, що соціальна держава, вона ж робить, якби, свою приділяє увагу людині насамперед, так, і робить її центром. От, і саме принцип свободи і принцип рівності, я не знаю, для мене вони завжди були в поєднанні, а суперечність, я не знаю, як виділити.
Це звучить дивно, так? Звучить дивно. Але, так, ну, давайте все ж таки подивимося на цю ситуацію, як так вийшло. Ну, такі учені, як Адам Сміт, Джон Стюарт Міль, Бенджамін Констант, Джон Лок. От вони, ну, і інші мислителі теж, вони відстоювали теорію індивідуальної свободи людини. Так? І коли вони відстоювали оцю ідею, вони ставили державі в обов'язок охороняти цю свободу від будь-якого втручання і в тому числі від втручання самої держави. І при цьому вони розуміли, що врешті-решт така свобода призведе до чого? От якщо ми надамо так свободу індивіду, до чого вона призведе? До нерівності. Розумієте, про що мова? У чому тут така суперечність? Так? Коли ми надаємо свободу людині таким чином, що вона стає вищою за рівність, так? То це призводить до нерівності. І вони це теж розуміли, хоча все рівно вважали свободу вищою у порівнянні з рівністю, цінністю. От таким чином. А вже інший підхід, і цей підхід більше втілював у життя Жан-Жак Руссо, не заперечуючи значення індивідуальної свободи, він вважав, що все рівно на головних позиціях повинен бути присутній принцип рівності. Тобто все повинно бути підпорядковано принципу рівності. І забезпечувати цей принцип і є завданням держави. Якщо ми ще поглибимося тут у порівнянні двох принципів, ви абсолютно, до речі, вірно кажете, що вони повинні бути таким чином співвіднесені, щоб не заважати один одному, так, і в соціальній державі, і в правовій державі, і так далі. Але ситуація на початку формувалася саме таким чином. І якщо ми будемо говорити про принцип індивідуальної свободи, який, ну, якби розкріпачував самодіяльність людини, так, ініціативу людини, сприяв розвитку приватного підприємництва, ринкового господарства. Що ми, як результат, можемо побачити? Що нерівність, так, тому що одні люди, вони можуть себе проявити у сфері приватного підприємництва та ринкового господарства, інші – ні. І це призводить, ну, хоча б до от такої матеріальної нерівності. І тоді дійсно ми зможемо побачити цю суперечність між свободою та рівністю. Вже зрозуміли, про що мова йде? Значить, так. Ану, дякую. Ну, я думаю, що зрозуміли. Тобто, я розумію, що це важко зробити, так? Тому що ми звикли, що і свобода, і рівність існують поряд одна з одним, так? Але у нас, ну, з одною. Але думки були саме такі наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Тобто у міру розвитку і накопичення багатства, так, стало відбуватися таке майнове розшарування буржуазного суспільства, і це призвело до певної поляризації цього буржуазного суспільства, що могло призвести до певного соціального вибуху. І от в цій ситуації принцип індивідуальної свободи, він починає втрачати свою актуальність і все ж таки поступається місцем принципу соціальної рівності, що вже вимагає від держави перейти від ролі нічного сторожа. Я думаю, що ви стикалися з таким поняттям держава, нічний сторож, до вже активного втручання до соціально-економічної сфери.
І саме в такій ситуації, в такій історико-політичній обстановці, можна навіть так сказати, і починає формуватися поняття соціальної держави. Починає формуватися розуміння функцій цієї соціальної держави і якихось особливостей, тобто таких особливих якостей соціальної держави. Я думаю, що ви знаєте основну ідею соціальної держави, так чи ні? Вона взагалі для чого існує соціальна держава? Вікторія вже починала про це говорити. Можливо, для захисту суспільства? Для захисту суспільства, а і не тільки для захисту суспільства. Для захисту суспільства, мені здається, будь-яка держава може існувати, тому що якщо ви пам'ятаєте різноманітні теорії виникнення держави, так, то це, мабуть, одна з цілей існування держави як такої. Так? А тут же ж мова про що? Про те, що у суспільстві повинна існувати певна соціальна рівність, так? Мова ж про соціальну державу. Так, ну, добре, я думаю, що надалі ви згадаєте, що таке соціальна держава, ще більше, тому що ми якраз про це будемо говорити. Отже, говорячи вже не просто про теоретичні основи виникнення соціальної держави, а про більш практичні, потрібно сказати про існування такої країни, як Німеччина, і що в другій половині 19 століття якраз у Німеччині починають втілюватися окремі елементи соціальної держави. І це пов'язано з діяльністю канцлера Отто фон Бісмарка. А вже перша третина ХХ століття, вона взагалі характеризується таким лавиноподібним ухваленням соціальних законів та втіленням в політику багатьох країн принципів соціальної держави. Що це були за такі практичні втілення? Почали прийматися закони щодо соціального, медичного страхування, пенсійного забезпечення, закони, які пов'язані з допомогою про безробіття, сімейною допомогою, страхуванням від нещасних випадків і так далі. Тобто от це все є характеристиками та практичним втіленням соціальної держави. Тобто от у ці роки, на початку ХХ століття, перша третина ХХ століття знаменувалася тим, що в конституціях багатьох держав навіть було прописано, так, що та або інша держава є соціальною. Ну, хоча, можливо, на цьому етапі не це було головним, а те, що все ж таки починають прийматися закони от з таким соціальним змістом. Соціальним змістом. Це були такі країни, як Австрія, Австралія, Данія, Італія, ну, і так далі, і так далі. А надалі ситуація складалася таким чином, що ідея соціальної держави починала одержувати все більше і більше визнання, втілюватися в конституціях, те, що про що я вже сказала, ну і відповідно практиці сучасних держав. І якраз Федеративна Республіка Німеччини була тією країною, яка вперше була названа соціальною державою. Прямо в основному законі це було записано ще у 1949 році. Тобто, ну, багато країн почали сприймати цю ідею. Тут ще потрібно сказати про ім'я такого ученого, як Джон Кейнс, тому що для теорії та практики
існування соціальної держави, це ім'я має значення, тому що під впливом його поглядів взагалі починає формуватися концепція держави загального благоденства. Ну, ми ще повернемося до моделей соціальної держави, будемо про це говорити. Але така загальна ідея, яка звідси витікає, це те, що така держава пов'язана з тим, що в ній зростає функція, соціальна функція держави. І ще один момент, я думаю, що він для вас буде цікавим. Слід зазначити, що все ж таки таким каталізатором виникнення чи популярності ідеї соціальної держави було те, що існувала така держава, як радянська держава. Так? Чому? Тому що саме в радянській державі і в державах такого марксистського соціалізму була задекларована ідея про соціальну орієнтованість політики. І хоча політична теорія, так, і декларації соціалізму все ж таки різко контрастували з реаліями відсутності демократії, громадянського суспільства, правової держави, приватної власності, так, як економічної основи цих всіх інститутів, все ж таки якісь там реальні досягнення були присутніми в соціальній політиці соціалістичних держав. Ну, я думаю, ви тут зі мною погодитеся, але не забувайте, так, що все рівно тут слід мати на увазі, що соціально орієнтована діяльність соціалістичної держави все рівно мала такий патерналістський характер, пов'язаний з встановленням такої дуже-дуже убогої рівності. Ну, я думаю, що щось про Радянський Союз ви знаєте. І на семінарському занятті, якщо захочете, з цього питання ми якраз і подискутуємо. Наскільки це були дійсно соціальні держави? І чи взагалі їх можна називати соціальними державами? Так, якщо до мене питань немає, то ми з вами з питання щодо розвитку ідеї соціальної держави перейдемо до питання щодо поняття та ознак соціальної держави. Так, скажіть, будь ласка, чи видно повністю слайд? Так. Ага, все, дякую, дуже добре. Ну і поки ви знайомитеся з тим, що написано на слайді, я вам буду говорити, що ж таке соціальна держава. Так, що таке соціальна держава? Це держава, політика якої спрямована на створення умов, що забезпечують гідне життя та вільний розвиток людини. Ну, я вам хочу сказати, що це таке найзагальніше визначення соціальної держави. І якщо хочете бути більш точним, то на слайді ви бачите, що, по-перше, все ж таки людина повинна визнаватися найвищою соціальною цінністю, що соціальна держава пов'язана із соціальною допомогою індивідам, які потрапили у важку життєву ситуацію. Я думаю, що це така, що не найголовніша характеристика соціальної держави. Так, дійсно, кожному повинно бути забезпечено гідний рівень життя. Держава повинна уміло, так, перерозподіляти економічні блага і використовувати такі принципи, як принцип соціальної справедливості. Ну, таким чином можна давати визначення соціальній державі.
Другий дуже важливий момент, на який потрібно звернути вашу увагу, це те, що соціальною може бути тільки та держава, яка має високий рівень економічного розвитку. Тобто, якщо цього не буде, то назвати себе соціальною державою ще недостатньо, так? Тому що соціальна держава, скажімо так, це дорога держава, так? І зрозуміло, що коли вибудовується якась структура економіки в державі, яка претендує на те, щоб бути соціальною державою, повинна бути врахована оця соціальна орієнтація держави. Ще декілька слів щодо поширення ідеї соціальної держави. Ви бачите, що її можна пов'язувати з ім'ям такого державознавства німецького, як Геллер. Так? І отут важливий момент на слайді, я вам говорила більше про Європу та розповсюдження цієї ідеї на європейському континенті, так? І ще хочеться сказати вам про Сполучені Штати Америки. Так, дійсно, ця ідея була не одразу сприйнята в Сполучених Штатах Америки, от якраз тому, що тут якраз принцип рівності і принцип свободи був у такому... Ну, знаходилося не в одній площині, скажімо так. Тобто тип свідомості американського суспільства все ж таки орієнтований на принципи індивідуалізму. Так? І коли ми бачимо цей індивідуалізм і як він реалізується, то складно говорити про принцип рівності, тому що передує цьому принципу принцип індивідуальної свободи з тією нерівністю, яку він може встановити. Ось таким чином. Так, ідемо далі. І хочу ще сказати, що все ж таки таке остаточне виникнення соціальних держав пов'язується з 60-ми роками 20-го століття. Ну, чому? Тому що якраз на цьому етапі це було пов'язано зі встановленням відповідальності держави за надання кожному громадянину певного прожиткового мінімуму. Так? А це якраз характеристика саме соціальної держави. Так, ідемо далі. І ну, тут деякий опис соціальної держави. Я думаю, що ви в змозі прочитати те, що написано на слайді в описі того, що таке соціальна держава. А мені хочеться сказати, що з іншого боку, навіть представляючи всі гарні сторони соціальної держави, потрібно сказати, що проведення державою соціально орієнтованої політики – це дуже важкий процес. Чому? Тому що потрібно якраз враховувати от такі суперечливі цілі, що майже виключають одна одну. Тобто потрібно, що ефективний розвиток економіки і досягнення соціальної справедливості в один і той же час. Так? Розвиток економіки та досягнення соціальної справедливості. І навіть згладжування соціальної нерівності. Так? А коли люди знаходяться на різноманітних рівнях свого матеріального забезпечення, то згладжувати цю соціальну нерівність стає більш важко. Тут поки що все зрозуміло.
от до цієї суперечності, зрозуміліше ще стало чи ні, між свободою індивідуальною та рівністю? Чи потрібно? Так, дякую. Якщо потрібно, я буду ще пояснювати, якщо це дійсно потрібно. Так, ну, добре, і хочу звернути вашу увагу на те, що соціальна держава обов'язково щось забезпечує і на чомусь ґрунтується. Ну, на думку учених, ви бачите, так, що соціальна держава забезпечує рух до утвердження суспільстві соціальної справедливості. Чи повинна забезпечувати, краще навіть так сказати. Послаблення соціальної нерівності, надання кожній людині роботи або іншого джерела існування, збереження миру та злагоди в суспільстві, формування сприятливого для людини життєвого середовища. Так? І ґрунтується вона якраз на демократичних основах, на високому рівні економічного розвитку, про що я вже говорила, як, ну, чи не найголовнішу, так, характеристику соціальної держави. Зрозуміло, що повинен бути розвинутий рівень соціального партнерства та захисту громадян, компроміс між політичними силами щодо цілей і шляхів розвитку соціальної держави теж повинен бути. Ну і широке місцеве самоврядування. Ну, я тут маю на увазі не просто широке місцеве самоврядування, а можливості, так, широкі можливості місцевого самоврядування. Якщо тут все зрозуміло, то йдемо далі до ознак соціальної держави. Такий важливий слайд, я думаю, що це ви теж в змозі оцінити. Про що тут мова? Бачите різноманітні ознаки. Ну, по-перше, ще раз підкреслюю могутній економічний потенціал. Чому? Тому що він повинен дозволяти здійснювати заходи щодо перерозподілу прибутків, не обмежуючи при цьому істотно положення власників, тому що якраз от той принцип свободи, він буде порушуватися. Далі, соціально орієнтована структура економіки, що виявляється в існуванні різноманітних форм власності із значною часткою власності держави в потрібних галузях господарства, тому що якщо у держави не буде ніякої власності, то вона просто не зможе бути соціальною. Далі, соціальна спрямованість політики держави. Ну, тут теж зрозуміло, тому що якщо не буде такої спрямованості, навіть такої яскраво вираженої соціальної спрямованості політики держави, то буде складно говорити про розробку різноманітних соціальних програм, про пріоритетність реалізації таких соціальних програм і так далі. А вони повинні у соціальній державі, такі соціальні програми повинні бути присутніми. Наступна ознака – це наявність цілей встановлення загального блага, соціальної справедливості, соціальної захищеності, рівних стартових можливостей для самореалізації особи. Потрібно сказати, що нерідко от така цілеспрямованість, орієнтованість держави закріплюється саме конституційно. І тут якраз можна привести у приклад не тільки Федеративну Республіку Німеччини, але й яку країну, не підкажете мені? Любі студенти, ви зі мною чи ні?
З вами. Так, заслухалися. Про яку країну, як ви думаєте, я хочу сказати? Ну, якщо я вам вже... Україну. Так, про Україну. Абсолютно вірно. Якщо вам вже надаю можливість сказати, то, мабуть, це не так складно. Так, дійсно, про Україну хотіла почути, тому що, ну, дійсно, у нас є таке закріплення в Конституції. Я думаю, що ви навіть пам'ятаєте, у якій статті. Так чи ні? Що Україна є соціальною державою. Записано у нас в Конституції? Стаття перша. Так, абсолютно вірно, Вікторія. Я сподіваюся, що про це знає не тільки Вікторія, тим більше, що вже про це говорила неодноразово. І останній момент. До речі, знову ж таки, якщо ви в якихось підручниках, матеріалах знайдете більш розширений список ознак соціальної держави, не лякайтеся, це може бути, але вони всі рівно будуть у тому контексті, який я вам тільки що представила. І про яку ще ознаку хотіла сказати? Про наявність розвиненого правового регулювання в соціальній сфері. Ну, дійсно, без цього нікуди. Галузі трудового права, соціального забезпечення, там, медичного права і так далі, вони повинні бути на найвищому рівні, щоб можна було сказати, що та або інша держава дійсно є соціальна. От таким чином можна говорити про ознаки соціальної держави. Ну, можна ще сказати про функції соціальної держави. Це і підтримка соціально незахищених категорій населення. Ну, зрозуміло, що мова йде про пенсії, про соціальні виплати, про допомоги. Наша держава, мені здається, намагається навіть в умовах війни відповідати статусу соціальної держави. Нам це робити все важче і важче, але все рівно у цьому напрямку щось відбувається. Потім така функція, як створення можливостей для вільної реалізації трудового та інтелектуального потенціалу громадян держави, забезпечення трудової зайнятості, боротьба з безробіттям, охорона праці, здоров'я людей, підтримка сім'ї, материнства, батьківства, дитинства, ну і так далі. Тобто багато функцій, які характеризують саме соціальність, так, цієї або іншої держави. До речі, сюди навіть відноситься така функція, як заохочення добродійної діяльності, там шляхом надання додаткових пільг, податкових пільг підприємницьким структурам, які здійснюють таку добродійну діяльність і так далі. Я думаю, що це все дуже-дуже актуально зараз для України. Хоча, знову ж таки, в умовах війни залишатися соціальною державою дуже складно. Тим більше, що і до такого воєнного стану були різноманітні думки щодо ступеня соціальності української держави. Ну, тут вже оцінювати тим, хто в цій державі проживає, можливо, навіть порівнюючи з іншими державами. Думаю, що останнім часом ви багато чого чули про рівень соціальності інших держав і могли порівняти з тим, що відбувається в Україні або відбувалося. Далі, деякі варіанти моделей соціальної держави,
бачите, тут є автор, який виділяє патерналістську, корпоративістську та етатистську моделі соціальної держави. Думаю, що про ці терміни ви чули, так? Етатистська держава, патерналістська та корпоративістська. Або іноді ще кажуть корпоративна держава. Ну, і якщо ми будемо намагатися давати визначення етатистській, патерналістській та корпоративній державі, ви можете відповідно ці визначення прочитати. Але що головне, так, етатистська держава, вона така централізована держава, і якщо спрощувати, можна сказати про те, що у відношеннях держава та громадянин чи там громадянське суспільство більш вагому сутність так займає саме держава, а не громадянське суспільство. Ну, тобто таким чином, тобто тут є навіть контроль за реалізацією державної соціальної політики, який здійснюється і місцевими органами влади, і органами центральної державної влади. Що стосується патерналістської моделі, то тут мова йде про використання фондів для забезпечення тих членів суспільства, які найбільше потребують допомоги. Ну, ви знаєте, що патер у перекладі з латинської – це батько, так? І держава намагається зайняти от таку позицію, щоб можна було забезпечувати тих членів суспільства, які найбільше потребують допомоги. Але тут зовсім інша участь держави передбачається у вирішенні соціальних проблем. Не така, як в етатистській державі. І корпоративістська держава, коли і державні, і громадянські структури знаходяться у такому комунікативному стані, так, постійному комунікативному стані, проявляють співучасть у досягненні певних цілей щодо вирішення тих проблем, які можуть виникати у суспільстві в цілому, у групи індивідів або у якогось індивіда окремо. Тут все зрозуміло з цими моделями? В принципі, так. Ну, начебто так. Чули раніше про такі моделі соціальної держави? Звертали на них увагу? Так. Так, тобто вам знайомі ці слова, я сподіваюся, що все дуже добре. Далі. Використовуючи інші критерій рівня доходів, такий учений, як Гойман, виділяє мегалітарний тип соціальної держави, роулсіанський, ну, це за ім'ям такого ученого, як Роулс, утилітарний та тип держави, який орієнтований на класичну модель ринку. Ну, я думаю, ви тут теж бачите пояснення цих типів держав. Зрозуміло, що мегалітарний пов'язаний з тим, що мова йде про рівність благ, так, між членами суспільства. Тобто така загальна мегалітарна, так, мета, яку намагається досягти соціальна держава. Роулсіанський тип, він пов'язаний з тим, що тут відбувається диференціація доходів. Так? Тут можлива якась відносна економічна нерівність, але лише тоді, коли вона сприяє досягненню вищого рівня життя незаможних членів суспільства. Таким
чином можна пояснити. Далі утилітарний тип, ну, я думаю, що ви знаєте, що представляє собою утилітаризм, так, мова йде про таку загальну корисність для всіх членів суспільства. Ну, але іншими словами, більшу частину суспільного багатства повинен отримувати той, хто є більшою мірою здатний приносити таку користь. Ну, теж варіант соціальної держави. Я думаю, що те, що стосується класичної моделі ринку, ви знаєте, тому що вивчаєте основи економічної теорії, мені здається, так? Я не помиляюся? Так, вивчаємо. Добре. Далі, інші моделі соціальної держави – це позитивна держава соціального захисту. І мова йде, знову ж таки, на про зрівняння шансів на добробут усіх громадян і забезпечення та гарантування різних можливостей. Ну, вони у лапках, тому що коли рівняються шанси, зрозуміло, що не у всіх вони є на початку, на самому початку. Тому гарантування рівних можливостей – це доволі складна мета. Так, ну, я думаю, що ви дочитаєте це все. Далі – держава соціальної захищеності, державного захисту. Інша назва, яка виділяється, інша модель соціальної держави. Тобто на додаток до забезпечення рівних шансів громадян створюються умови повної зайнятості і гарантується всім громадянам без винятку отримання доходів не нижче прожиткового мінімуму. Держава соціального загального добробуту, я вже про неї говорила, соціальна держава загального благоденства теж забезпечує повну зайнятість, згладжує різницю в доходах усього населення і створює численні постійні державні та громадські соціальні служби. От таким чином. Так, щодо цієї презентації, то тут все. Я поки що зупиняю цю презентацію і хочу перейти до наступного питання. А ви поки що думаєте, що ви хотіли у мене запитати щодо соціальної держави. Чи все? Ми можемо з вами переходити до наступної частини нашої з вами лекції, і вона буде стосуватися поняття та ознак демократичної держави як правової доктрини. І потім поговоримо ще про співвідношення правової, соціальної та демократичної держави. Ну, взагалі-то, вперше термін демократія використав ще грецький історик Геродот. А найбільш відоме визначення демократії належить американському президенту. Можливо, ви навіть пам'ятаєте його ім'я та визначення, чи ні? Мова йде про такого президента, як Авраам Лінкольн. А як він визначав демократію, не пам'ятаєте? Демократія – це правління народу, вибране народом і для народу. Так, не дуже пам'ятаєте, але я думаю, десь у пасивній пам'яті щось є, а ви просто зараз не згадали вчасно, так, те, що говорив Авраам Лінкольн. Коли я сказала, мабуть, згадав. Так, ну і що? Якщо дивитися з сучасних позицій на такий юридичний і в іншому сенсі політичний термін демократія,
То що це таке? Ну, по-перше, для нас, для юристів, це що? Особлива форма організації державної влади, так? Демократія, при якій влада належить всім громадянам, які користуються рівними правами на управління. Це перший варіант розуміння того, що таке демократія. Далі, що ще може розумітися під демократією? Устрій. Так? Устрій будь-якої організації, який є заснованим на принципах рівноправ'я членів цієї організації. Там присутня періодична виборність органів управління, і рішення ухвалюються яким чином? Хто пам'ятає таку характеристику демократії? Яким чином ухвалюються рішення? Так, виборність, ми про це сказали, як характеристику демократії, так? А рішення приймаються більшістю чи меншістю? Більшістю, так, абсолютно вірно. Згадуйте, що таке демократія, ви ж вчили. І ще один варіант розуміння того, що таке демократія, це може бути цілий світогляд. Цілий світогляд, тобто людина може бути, ну, якщо так можна сказати, демократичною, так, за своєю сутністю. Тобто вона буде базуватися на ідеалах свободи, рівності, поваги до людини як такої, поваги до меншин, так, вона буде характеризуватися певною толерантністю. Ну і так далі. Ідеї народного суверенітету теж тут повинні бути присутніми. Тобто демократичність як світогляд. От ви можете, до речі, себе віднести до людей з демократичним світоглядом чи ні? Так, можемо. Так, можете, а чому б ні? А мене, до речі, можна характеризувати як людину демократичну чи ні? Так. Дякую. Напросилася, так, на комплімент. Я просто себе дійсно вважаю такою демократичною людиною. Мені не характерні якісь такі тоталітарні або авторитарні методи викладання навіть, так? Це ж таки демократія, це те, на чому базується мій світогляд. І я думаю, що так само можна і країни деякі, так, відносити до демократичної або недемократичної, не тільки тому, що є там певний набір законів, так, і там щось записано, так, в Конституції, а тому, що дійсно відбуваються якісь демократичні процеси в рамках цієї або іншої країни. А, до речі, ще демократію можна розуміти як соціальний рух, так, як соціальний рух з метою втілення в життя ідеалів демократії. Я думаю, що ви про це теж знали ще з першого курсу, і я просто акцентую знову ж таки на цьому вашу увагу. Далі, якщо ми будемо говорити про демократію як про правову доктрину, потрібно сказати, що у будь-якому випадку демократія як соціальне явище нерозривно пов'язана з владою. Так, тут ми нічого зробити не можемо. Це дійсно, так? Демократія є способом організації влади і означає, перш за все, визнання права на рівну участь всіх членів того або іншого колективу в здійсненні функціонуючій цій спільноті влади. Тобто демократія постає як одна з форм політичної самоорганізації громадянського суспільства, як суверенітет народу,
Тобто право народу визначати конституційний лад своєї держави, брати участь в управлінні державними і суспільними справами. Ну, будемо йти далі. І будемо намагатися надавати визначення, що ж таке демократія. Так? Ви можете прочитати, що це певний тип держави, при якому щось забезпечується. А забезпечується що? Громадяни мають реальну можливість брати участь у формуванні і функціонуванні апарату органів державної влади і місцевого самоврядування, здійснювати контроль над його діяльністю. Так? Ну, тут все перелічено. І рівна участь усіх і кожного в управлінні цими державними та соціальними суспільними справами, виборність і забезпечення прав і свобод людини і меншості, так, відповідно до міжнародних стандартів. Ну, далі ми з вами перейдемо до ознак демократії. І ви тут побачите, що, по-перше, демократія має державний характер. Зрозуміло, що виражається в делегуванні народом своїх повноважень державним органам. До речі, смішні такі картинки підібрані у цій презентації. Потім подивитися, я думаю, що я вам надішлю презентацію теж. Зверніть увагу. Ну, трошки саркастичні, так, вони тут. І другий момент, що демократія забезпечується виборністю органів держави. Ну, це дуже-дуже важливі ознаки та характеристики демократії. Далі, демократія має політичний характер, ну, звісно, тому що передбачає політичне різноманіття, а політичне різноманіття, у першу чергу, характеризується різноманіттям політичних думок і різноманіттям політичних партій. Далі, політична рівноправність громадян на участь в управлінні справами суспільства і держави. Так, далі, демократія передбачає проголошення, гарантування та фактичне втілення прав громадян, економічних, політичних, громадянських, соціальних, культурних і так само і їх обов'язків відповідно до міжнародних стандартів. Це ще одна ознака. Потім, так, щось в мене не перемикається, демократія передбачає законність. Я думаю, тут всім все зрозуміло, картинка теж саркастична, тому що виконання, так, правових норм, а на картинці бачите, так, хтось вперед їде, хтось палки в колеса вставляє. Ну, то таке. Поїхали далі. Демократія передбачає взаємну відповідальність держави і громадянина. Я думаю, що ви згадуєте таку характеристику, як характеристику ще й правової держави. Для демократії це теж є характерним. Так, є така вимога утримуватися від учинення дій, які порушують взаємні права і обов'язки. Навіть, наприклад, Конституція України. Далі ми будемо з вами говорити про принципи демократії, так, є ознаки, є принципи. До речі, деякі учені просто виділяють або ознаки, або принципи. Вони є дуже близькими один до одного, але я думаю, що ви знаєте різницю між ознаками та принципами, так? Отже, одним із перших принципів можна назвати рівноправність громадян. Ну, це означає рівність усіх перед законом, так, рівну відповідальність і так далі, і так далі. Тобто дотримання рівноправності гарантується і не може бути ніяких привілеїв
щодо обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового становища, місця проживання. Не може бути ніяких привілеїв та обмежень за мовними або іншими ознаками. Таким чином, я думаю, що ви це все пам'ятаєте і добре-добре знаєте. Ще раз наголошую. Далі ще раз підкреслюю виборність та органів державної влади і постійний контакт з ними населення. Можете звернути увагу на картинку і подумати, так, що тут до чого. Так, ідемо далі. Зрозуміло, що саме в демократичній державі, так, одні ті самі люди не повинні тривалий час безперервно обіймати посади в органах держави. Повинно б це було б викликати недовіру громадян і призводити до втрати легітимності цих органів. Не буду більше тут нічого коментувати, підемо далі. І ще принципи демократії – це плюралізм, свобода слова і прийняття рішень за волею більшості при обов'язковому дотриманні прав меншості. Щодо плюралізму, ну зрозуміло, що це дуже важливо у всіх сферах суспільного життя. І, наприклад, в економіці такий плюралізм виявляється у першу чергу у різноманітності всіх форм власності і господарської діяльності. Якщо ми будемо говорити про політику, зрозуміло, що принцип плюралізму тут означає багатопартійність. Якщо будемо говорити про ідеологію, то тут що? Вільний вираз думок, ідей, концепцій, і вони можуть бути абсолютно різноманітними, і в рамках демократії це є абсолютно можливо. Свобода слова і в тому числі гласність діяльності всіх суб'єктів політики, забезпеченням чого є свобода засобів масової інформації. І що стосується, до речі, оцей цю ознаку можна навіть поділити на дві. Я маю на увазі п'яту ознаку. Аліна, будь ласка, що ви хотіли сказати? Извините, я случайно нажала. А, я думала, що ви щось хотіли прокоментувати. Ще раз скажу, що цю ознаку можна навіть поділити на дві, тому що можна виділити окремо підпорядкування меншості більшості, так? Ну, це характерна ознака для демократії. А ще одну ознаку можна виділити як таку, як урахування думки і захист меншості. Мені здається, що це є дуже важливим і можна так зробити. Тобто, коли ми кажемо про підпорядкування меншості більшості при ухваленні рішень, тільки у такий спосіб є можливим урахування думки переважаючої частини суспільства і ухвалення рішення, яке носить такий загальнонародний характер. А якщо мова йде про урахування думки і захист меншості, то тут якраз демократія передбачає певні гарантії прав національних меншин, там, корінних народів, недопущення дискримінації за будь-якою ознакою і абсолютно вільне існування і функціонування політичної опозиції. Це демократичні ознаки. Ну і зрозуміло, що у сучасних державах здійснюється такий перехід від демократії більшості до демократії консенсусу, можливо, ви таке чули. Тобто, іншими словами, управління проводиться за волею більшості, але з урахуванням інтересів меншості. Так, така демократія консенсусу. Ну, і я вам ще трошки нагадаю, які можуть існувати форми демократії.
вона може бути безпосередньою та представницькою. Я впевнена, що ви пам'ятаєте, чим вони відрізняються, що під безпосередньою демократією розуміється таке пряме волевиявлення народу або його частини і безпосереднє рішення громадянами питань державного і суспільного життя. І тут мова йде про такі інститути безпосередньої демократії, як вибори, референдум, народна законодавча ініціатива. Я думаю, що ви це все пам'ятаєте. А що стосується представницької демократії, то її ще називають репрезентативною або парламентарною. Так? Демократія, яка означає, що здійснення влади народом відбувається через представницькі органи, які обираються безпосередньо народом і складаються з його повноважних представників. Це можуть бути депутати, так, які покликані виражати волю народу, які складають собою парламент або органи місцевого самоврядування, або навіть всенародно обраний президент, якраз і є прикладом, так, такої представницької демократії. А взагалі-то будь-яка демократична держава, вона будується на принципі поєднання безпосередньої демократії та представницької демократії. Це теж є однією з характеристик демократії. Так, я, мабуть, більше вам не буду нічого говорити про демократію, просто надішлю вам цю презентацію, ну, щоб ви згадали, тому що в мене ще є слайди про інститути демократії, бачите, які вони можуть бути, що акцентуація, так, на те, що є важливим для безпосередньої та представницької демократії. Я про це тільки що сказала. Там мова йде про вибори, про різноманітні системи здійснення того, що ми можемо називати виборами, і так далі. Так, що таке референдум, що може бути предметом референдуму. Я думаю, що це все ви зможете самі подивитися, це не є якоюсь проблемою, і підготуватися до майбутнього практичного заняття. Я думаю, що для мене буде більш важливим розповісти вам ще одне питання, яке я вже озвучила і відповідно планувала розповісти. Питання, яке стосується співвідношення соціальної, правової та демократичної держави. Ну, чому це важливо, я думаю, ви зараз зрозумієте, коли я почну про це говорити. Чому? Тому що співвідношення параметрів демократії, такої соціальної орієнтації та правової держави, іноді кажуть, що правова держава якраз характеризується верховенством права. Так? Це така одна з проблем і юриспруденції, і навіть політичної науки, тим більше, що багато країн задекларували, так, це все в своїх конституціях. І в наш час існує два таких підходи, дві доктрини до співвідношення, наприклад, правової і соціальної держави. Ну, по-перше, це пов'язано з лібералізмом і ліберальними державознавцями 19 століття. Герберт Спенсер сюди має відношення. Що тут стверджується? Стверджується така несумісність правової та соціальної держави. Чому? Тому що правова держава, вона стоїть на засадах, на ідеях юридичної рівності індивідів, так?
І верховенство права пропускає таку рівну, справедливу винагороду кожному індивіду по його внеску у загальну справу. Так, тобто тут складно вже сказати про таку абсолютну рівність. Так? От скільки ти можеш дати, стільки ти отримуєш. Так? Скажімо так, відносна справедливість, так? А не абсолютна. А от соціальна держава, вона стоїть на засадах і на ідеях надання пільг і переваг певним категоріям індивідів. І, як правило, тим, чий внесок у загальну справу нижче за середнє, так? Мова йде про дітей, інвалідів, безробітних, ну і так далі. Тобто люди не в змозі просто надати стільки ж державі, скільки інші, які на це спроможні. І саме такий підхід, до речі, ми можемо побачити ще й в працях австрійського економіста і політолога, до речі, Нобелівського лауреата Фрідріха Августа фон Хаєка. До речі, ми вже неодноразово зверталися до ідей цього ученого. І більше того, для цього ученого соціальність держави – це взагалі шлях до рабства індивіда. І от вам знову ж таки оця несумісність розуміння індивідуальної свободи та принципу рівності. І є другий підхід до співвідношення правової та соціальної держави, який навпаки свідчить про те, що правова держава може бути тільки соціальною, а соціальна держава не може не бути правовою. Тобто якраз та позиція, до якої ми більше з вами звикли. І в нашій з вами сучасності демократичні держави якраз і прагнуть знайти от таку оптимальну міру поєднання правового і соціального принципу, тобто правової і соціальної держави. І з позиції будь-якого, до речі, сказаних підходів про соціальну державу можна говорити лише тоді, коли соціально орієнтована політика стає основним напрямом її діяльності. Так, знову підкреслюю, що соціальною державою може бути тільки та держава, що має рівень, дуже високий рівень економічного розвитку. І в структурі економіки повинна бути врахована така соціальна орієнтація політики. Ну, я думаю, тут можна ще додати, що у зв'язку з цим момент реального виникнення соціальних держав якраз відносять до 60-х років 20-го століття. І у кожній конкретній країні початкову стадію формування соціальної держави слід пов'язувати зі встановленням от такої відповідальності держави за надання кожному громадянину прожиткового мінімуму, що надалі трансформується вже в обов'язок держави забезпечити кожному громадянину гідний рівень життя. Це щодо співвідношення правової та соціальної держави. Якщо говорити про співвідношення демократичної та правової держави, то тут теж можна визначити таке, його як таке ступінчате. Демократична держава як стадія на шляху до правової держави, так? А правова держава, яка поглинає демократичну, зберігає і вже по-новому виявляє всі її властивості. Тобто, ну, говорячи іншими словами, правова держава не може бути недемократичною. Тут, я думаю, із співвідношенням все просто. А якщо ми, до речі, будемо співвідносити соціальну державу та демократичну державу, то тут трошки інша ситуація складається. До речі, історії є абсолютно відомими недемократичні держави, навіть тоталітарні держави,
але з такими потужними елементами соціальної держави. Так? Тут можна говорити знову ж таки про Радянський Союз, про Італію часів Муссоліні. Але слід ще підкреслити, що все рівно, врешті-решт, відсутність демократії, вона руйнує те, що намагалася побудувати, і те, що називали соціальною державою. Все ж таки, дійсно, соціальна держава є можливою в умовах демократії, лише в умовах демократії, високого розвинутого громадянського суспільства і повинна бути правовою в сучасному значенні цієї доктринальної характеристики. Так, ну що, чи є до мене якісь питання? Немає. Немає. Дякую вам тоді за увагу. Дуже добре, що нас не перервала повітряна тривога, і ми нарешті могли прочитати і послухати відповідно лекцію повністю. А мені, як завжди, було з вами приємно працювати, хоча ви дуже мовчазні, і більше вас не затримую. До побачення, до наступних лекцій і до зустрічі на практичному занятті ще сьогодні. До побачення. До побачення. До побачення.